Такі польові виходи офіцерів військової прокуратури Південного регіону є регулярними та мають на меті підвищення професійних якостей особового складу для успішного виконання завдань як в місцях постійної дислокації, так і під час відряджень у зону проведення АТО. На полігоні офіцери проходять заняття з тактики, фізичної підготовки, стрільби, тактичної медицини, а також відпрацьовують виконання професійних завдань під час бойових дій. Достаточно часто наши прокуратуры в зоне АТО вынуждены работать фактически под обстрелами, проводить осмотры места происшествия. Это тоже есть. И специфический наш так сказать, функционал, связанный с применением норм уголовно-процессуального кодекса, вот тоже в зоне проведения боевых действий. Все это, соответственно, подразумевает специальную подготовку, которую мы пытаемся довести до своих офицеров, сделать ее регулярной, независимо от того, значит, были они уже в зоне проведения антитеррористической операции или только будут там. Вот. Но поскольку ротация происходит постоянно, эти навыки нужно поддерживать на должном уровне. Обов'язки кожного командира на полі бою – виконати поставлені завдання та зберегти особовий склад. Тому для офіцера важливо мати навики з надання першої медичної допомоги як самому собі, так і товаришу. Ці знання командир підрозділу передає своїм підлеглим, що підвищує їхні шанси вижити у разі поранення та, відповідно, виконати наказ. Офицерский состав военной прокуратуры изначально имеет достаточную подготовку по военной медицинской подготовке. И сегодня на те знания, которые у них есть, и мне показалось, и судя по практическим занятиям, оно еще подкрепилось, мои предположения, тактическая медицина приобрела свою новую форму понимания данной ситуации. Потому что все восприятие теоретической части было очень и очень понято, понимали физическое действие каждого, говорится, имеющегося средства, а на практике каждый отнесся крайне ответственно с пониманием того, что это может иметь место на поле боя. Польовий вихід триватиме кілька днів. Ці заняття є обов'язковими для всіх військовослужбовців, що убуватимуть у зону проведення АТО, адже набуті навики можуть стати у нагоді в скрутній ситуації.